Вітаю на годиннику 7:30 ранку. І ми розпочинаємо інформаційний день вівторка, 4 червня. У студії Ольга Тимуляк. Сьогодні у Львові відбудеться чемпіонат серед прикордонників з поліатлону. Це сукупність видів спортивного багатоборства. Розпочнуться змагання о 9 ранку на стадіоні «Динамо» на вулиці Янева. Про це повідомив старший офіцер сектору з питань взаємодії зі ЗМІ Роман Стахів. Участь у змаганнях візьмуть прикордонники з усієї України. Там будуть наші кореспонденти. Більше про це розкажемо у наступних випусках новин. Винники та село Чишки сьогодні будуть без води. Відімкнуть воду о 8 ранку, а відновити мають о 8 годині вечора. Це пов'язано із ремонтом на магістральному водогоні. Про це повідомляють у прес-службі мерії. А в Личаківській та Сихівській райони воду подаватимуть із пониженим тиском. Зокрема, до будинків на вулицях Шафарика, Вашингтона, Пасічній, Зеленій, Дністерській, Дунайській та прилеглих. Стабільне водопостачання відновлять завтра о 6 ранку. У Львові розпочали демонтовувати чашу фонтану Кульбаба, що на площі Галицькій. Там планують облаштувати сухий фонтан. Вартість такого ремонту – 3,5 мільйони гривень. Також сухим хочуть зробити і фонтан перед оперним театром. Коли розпочнуть встановлювати сухі фонтани, дізнавалася Катерина Садловська. Фонтан Кульбаба обгородили парканом минулого тижня. Тут вже розібрали бруківку. Сьогодні розпочали знімати плити із чаші фонтану. Знімали повністю настилу, все, що було, все є складено, то, що ціле, то ми мусимо здати. А то, що вже таке пошкоджено, що не може використовуватись, то воно просто десь буде з будівельним сміттям. У новому проєкті збережуть бетонну основу чаші, що є історичною і колись була криницею, розповідає архітекторка Ольга Криворучко. Вона слугуватиме сидінням. Тут буде цей резервуар з водою на місці цієї чаші, яка сьогодні є. Резервуар з водою зверху буде накритий плитами. В цих плитах будуть отвори, крізь які будуть бити форсунки. Всього передбачено влаштувати 47 форсунок. Вони всі будуть розташовуватися в межах сьогоднішньої чаші, для того якраз, щоб зберегти оцей контур, цю геометрію. Вартість ремонту – більше 3,5 мільйонів гривень. Реконструюють цей фонтан на замовлення Галицької адміністрації за прикладом сухого фонтану, що на площі Митній. Голова Галицької районної адміністрації Андрій Зозуля розповідає про переваги таких фонтанів. Ми бачимо в порівнянні, як експлуатується старий фонтан Колопину, коли багато людей, дітей в спеку заходять в чашу, пошкоджують і саме обладнання, плюс можуть травмуватися. Тому десь з таких причин і було обрано такий тип фонтан. На сухий перетворять і фонтан перед оперним театром. Цей проект погодилися фінансувати фонд компанії «Сокар». Розпочати роботу із демонтажу мали б 10 червня, але договір про співпрацю ще не підписали. Вартість демонтажу сягає 300 тисяч гривень, розповідає Андрій Зозуля. Галицька адміністрація в свій час розробила проект демонтажних робіт і тільки коли «Сокар» буде готовий починати свої роботи, ми зможемо перед ними приступити до демонтажу і віддати їм площу для їхніх робіт. За словами архітектора Олега Рибчинського, сухі фонтани легше доглядати. Фонтани Львова вимагають практично щорічного ремонту, а якщо ми маємо справу з якоюсь культурною композицією, то їхньої реставрації. Через 3-5 років цю реставрацію треба проводити. Сухий фонтан значно простіший, тому що там немає інженерного обладнання, пов'язаного з постачанням, з відведенням води, з очищенням цієї території. Сухий фонтан – це не фонтан. Реконструювати фонтан Кульбаба мають до кінця осені. Коли ж розпочнуть демонтаж фонтану перед оперним, наразі невідомо. Катерина Садловська, Роман Гудь, UA Львів. Сьогодні у Львові стартує конкурс скульптур та картин на тематику Пінзеля, а також презентують виставу у Львівській опері. Про це повідомила співорганізаторка Івана Лобан. Конкурс скульптур на тему «Натхнення Пінзелем» презентуватиме десяток скульптур львівських митців. Конкурс проводитимуть кілька місяців в соціальних мережах, а скульптуру, яка виграє, виготовлять в повний ріст і подарують у місто. Також в опері відбудеться постановка балету «Людина» або «Містерія майстра Пінзеля». Балет створений
на тему робіт Івана Георга Пінзеля. Цей скульптор – представник пізнього бароко і рококо, знаний за роботами з дерева на тему християнства. Як зазначила співорганізаторка мистецького заходу Івона Лобан, такі акції влаштовують, аби відремонтувати костел всіх святих у селі Годовиця, де творив Пінзель. Він із 1974 року перебуває в аварійному стані. І про погоду. Сьогодні на Львівщині мінлива хмарність. В другій половині дня місцями короткочасні дощі, грози та град. Температура повітря коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Далі в ефірі «Добрий ранок» і там ще багато цікавого.